Добрый день, читатели сайта КП в Украине. Сегодня у нас в гостях певец, заслуженный артист Украины Виталий Козловский. Можно просто певец Виталий Козловский. А чего так? Нет, я так привык к Украине, всегда попроще. Когда я где-то на выезде, всегда прошу заслуженный артист Украины, чтобы люди знали, что мы из Украины. Ну, в общем-то... Здрасте. Здрасте. Виталик давно не давал уже интервью, очень интересно будет пообщаться, я так думаю, вопросов много накопилось. А в последнее время вообще не давал уже сколько времени? Месяца, наверное, полтора-два, да? Два месяца точно не давал никаких интервью. Пришел к вам, потому что вам верю, вас люблю и уважаю, как профессионалов. Спасибо. Дилетантов у вас нет. Будем надеяться, что все пройдет хорошо. Ну, в общем-то, вопросов пришло на сайте достаточно много, и много было острых вопросов касательно выступления в Москве. Да, ну, я понимаю. Первый, Марта задает вопрос. Виталю, скажите, навіщо українському співаку, галичанину, львів'янину був концерт у Москві? Ви плануєте їхати з України? Невже ви не передбачали того, що виступи у агресора зараз зовсім не на часі? Нашому народу важко буде зрозуміти цей концерт там. Дякую за відповідь. Дуже дякую вам за таке запитання. Мене не раз запрошували до Москви, і щоразу я відмовлявся. Категорично відмовлявся від цих поїздок, але дозволив собі поїхати саме на 9 травня. Я зараз поясню, чому. Мій дід воював на території Росії, пройшов усю війну, і з дитинства мені розповідали історії про війну, про те, як жилося після війни, яким чином і як святкували 9 травня того часу, в 45-му році. Звичайно, що кожного року, коли вже я народився, ми ходили на парад, відвідували парад. Тому до цього свята в мене завжди була якась особлива така, особливе відношення. Там, наприклад, там, моя бабуся покійна вже. То я знав так, що до бабусі треба обов'язково поцілувати на її день народження, там, на Новий рік, на Різдво, на Пасху, і обов'язково на 9 травня. Тому що саме бабуся мені розповідала багато різних цікавих історій. Подзвонив організатор, з яким ми багато працювали в Україні. Наразі він зараз там, і я погодився на його пропозицію і поїхав виступати. Я визнаю свою велику помилку, насправді, в тому, що я зробив, тому що, знаєте, як вам сказати, ми артисти, ні, я зараз буду говорити лише про себе, я настільки зосереджений на роботі своїй, на піснях, на музиці, на аранжуванні, на гастролі, на кліпі, на всьому, що ти іноді настільки поверхнево і вузько дивишся на, можливо, якусь глобальну політичну ситуацію в країні, ти не можеш, якось не те, що не можеш, не зосереджуєшся на тому, щоб подивитися більш загальніше, панорамніше на ситуацію. Я собі, не віддаючи належного тим подіям, які склалися в країні, поїхав туди з концертом. Я думаю зараз, що ця ситуація була мені потрібна для того, щоб розібратися в усьому і зрозуміти, що артист – це не просто особа, яка має бути десь сторонньо стояти від, стороною стояти від глобальних подій в країні. Чому? Тому що за тобою, як мінімум, спостерігають твої прихильники, твої послідовники. І ти не маєш права бути свідомим. І ти не маєш права бути несвідомим. Ти маєш бути... Звісно, публічна людина. Так, ти маєш бути свідомим, і
все, що ти говориш, і кожна твоя дія, вона є, знаєте, як її оцінює як мінімум, ну, там, твоя аудиторія. Напевно, від мене такого повороту не чекали. Тобто зараз шкодуєте про це вчинок, бо дуже багато питань, яка ж це була сума гонорару за такі виступи. А зараз ми про це поговоримо. Знаєте, я кажу, якщо, наприклад, я тут, виходячи на сцену, завжди кажу, що не треба ніяких там регалій, що краще просто український співак, Віталій Козловський, не більше того. Там була головна умова, що я вийду як заслужений артист України. Ми ще з моєю командою переживали, що, напевно, все-таки закидають камінням нас там. Але там ніхто каміння не закидав. Це сталося на Батьківщині. Розумієте, тут яка така тонка ситуація. Ти їдеш туди зі своєю метою, зі своїми думками, одними. А люди тут розцінюються зовсім по-іншому. Тобі здається, що ти все робиш правильно. Це, я не вважав це зрадою. Не вважав я це зрадою. Але, знову ж таки кажу, ця ситуація мені була просто вкрай необхідна. І я довгий час після приїзду не давав ніяких інтерв'ю. Мені потрібно було все подумати, зрозуміти, проаналізувати. І зрештою, мої висновки однозначні. Я українець, я український співак, український виконавець, який вже на в своїй державі співаю 15 років. Я завжди всіх закликав однозначно, особливо творчих людей, які на сьогоднішній момент виїжджають кудись за кордон. Не тільки в країну-агресор, але й за кордон взагалі. Там режисери, театральні діячі, адвокати, лікарі. Всі кудись хочуть з цієї країни поїхати. Я розумію, кожен шукає кращого життя. Але я завжди кажу, що варто залишатися тут. Я зараз не хочу нікого переконувати, що я патріот, і я дуже люблю свою країну, і не збираюся нікуди їхати. Я це завжди казав і кажу, так, це був вчинок, який був, можливо, не зовсім, не те, що не зовсім, він був непродуманий. Я не розумів, напевно, що до кінця року. Ну, то є ще ж і команда, ви ж не один поїхали в Москву, є якась команда там. Звичайно. Ніхто не підказав нічого. Ви знаєте, моя команда звикла слухати мене, і якщо я кажу, що треба кудись їхати, взагалі ніхто зайвих запитань навіть не задає. Це і робота. Все. Концерти Росії, яка є країною-агресором, для мене віднині неприпустимі. Сума гонорару скажете чи ні? Сума гонорару така сама, як завжди. Зараз. Як в Україні. Як в Україні, так. Да. Тут є ще таке питання від Надії. Ваші земляки зі Львова звернулись до президента з проханням позбавити вас титулу заслуженого артиста України. Чи ви знаєте щось про це і на якому етапі цей розгляд? Ну, мене не позбавили ніяких звань, тому що я не порушував жодного українського закону України. Якби існував закон про те, що там забороняється діяльність на території Російської Федерації, тоді кожна людина би чітко знала і розуміла, що вона робить, для чого вона це робить і чи варто це робити. Таких законів немає, тому мільйони українців, напевно, зараз виїжджають, і я тому свідок. І бачив дуже багато. В принципі, кожного дня виїжджає поїзд Львів-Москва. Mm-hmm.
літають літаки переповнені через Мінськ, ну і так далі. Ось єдине, що я для себе, ну знову ж таки, я краще буду говорити про себе, але таке питання стоїть. Якщо вже, ну, якось у нас така, знаєте, де в країні дискримінація, от, наприклад, та, зі мною так сталося. Я чесно кажу, що я не шкодую про це, навпаки, це дозволило мені стати ще більш свідомішою людиною в своїй країні, і я визнаю свою помилку. Але чомусь одні їздять і їм нічого. Їздять, співають, виступають, так. Так, другі, ну, другі, як я, поїхав і, знаєте, як віддав, напевно, якусь дань пам'яті своїй бабусі, своєму діду. Ну, тобто для мене в це свято якось, я як творча людина так собі думав, немає ніяких меж. І меж не має бути. Тому що ця війна, та війна, об'єднала всі народи. Грузію, хто там ще вбивав? Україна, Росія, Грузія. Ну, так, багато кого. Ну, до речі, довелося через цей скандал відмінити декілька концертів і в Україні, бо погрожували активісти. Чи були якісь, можливо, загрози особисті вам поступали? Ні, мені ніяких особистих погроз не було, окрім там, наприклад, що хтось, можливо, там в коментарях не особливо того не читав, що люди були настільки обурені, що там, наприклад, мені писали люди зі Львова, що тільки з'явився там десь у Львові, краще не з'являйся. От. Мені дуже прикро, і я хочу, власне, вибачитися перед усіма своїми прихильниками за те, що я знаю, що там купувалися квитки, і люди в результаті зіштовхнулися з, ну, неприємними моментами, як мінімум здавати ті квитки і отримувати гроші назад. Вони були налаштовані і настроєні на те, щоб все ж таки концерт відбувся, і ми з ними зустрілися. Мені за це дуже-дуже прикро. Але більшу частину своїх виступів скасував я сам, тому що були погрози зі сторони патріотів. І я не хотів, щоб люди були свідками того, як, наприклад, відбувалося там на концертах інших моїх колег, коли проливалася кров. І люди все одно, йдучи на концерт, їм кричали вслід, що там ви йдете по крові тих вбитих солдат, до тих артистів, до яких не варто йти. Я цього всього не хотів. Більш того, я боявся, щоб хтось через це міг, ну, а може хтось міг би постраждати, розумієте? Тобто, багато виступів довелося відмінити? Достатньо. Достатньо багато виступів, принаймні тих, які були касові. Ті приватні виступи, вони лишилися, але дуже прикро. Мені б дуже хотілося, щоб в моїй країні патріотизм асоціювався з толерантністю. Тому що такими радикальними речами, якими користуються патріоти, не побудуєш сім'ю, не побудуєш щастя в країні. Так радикально казати, все, вокзал, Москва, ну що це таке? Людей багато, в кожного думка своя, і, можливо, навпаки, потрібно поспілкуватися по-людськи. Я розумію, що зараз не та ситуація, коли варто, і в кожного буде така, напевно, нервова система, щоб з кожним там тихенько, там якось спокійно поспілкувати, чому ти це зробив. Так? Ну, але мені б хотілося, щоб люди іншими шляхами добувалися якоїсь справедливості. Не жорсткими мірами, не такими радикальними. По-іншому. Це можна, знаєте, після того, наприклад, як люди би прийшли на мій концерт з гарними емоціями, і їм би не дали там, ну, там прийти там,
зал, де відбувався би виступ, я думаю, що вони були б обурені, як мінімум, на те, наскільки негативно би там їх би не пускали, які би там слова би лунали. Це відштовхує. Я вважаю, що патріотизм – це все ж таки та річ, коли ти маєш це робити з любов'ю. Тільки з любов'ю можна комусь сказати, що наша країна класна, а не так. Ти не знана, все, тоді ти проти нас. Це дуже жорстко. Це неправда. Знову ж таки, я зараз кажу не тільки по відношенню до себе. Я свої висновки зробив. І, знаєте, зараз прийти можна було би в вишиванці і сказати, от я патріот. Ні, я ніколи на цьому не спекулював. Я люблю свою державу. Свої висновки я зробив. І я докажу, що я патріот своєї держави. Коли це все почалося, вас публічно підтримав Філіп Кіркоров. Здається, один з небагатьох, або, можливо, навіть один публічно. Публічно. А так, в приват багато людей підтримували? Багато колег написали, але я розумію, що кожен переживає, кожен думає за себе, за свою сім'ю, як мінімум. От. А з Філіпом ви давно знайомі? Що вас пов'язує? Ну, перетиналися колись давно, на новій хвилі, вперше познайомилися. А потім він приїздив коли в Україну. Коли ще приїздив в Україну, то він завжди запрошував мене і мою колегу, і кому, Ірину Білу, на концерти ми разом приходили. Після того проводили якісь автопаті, він організовував для багатьох артистів тоді. Ось і ми всі разом спілкувалися. І якось так повелося, що ця людина, знаєте, відреагувала на цю подію. Тобто він знає, він все пропускає через себе. Нічого так просто крізь нього не проходить. Я був в шоці, що він мені взагалі написав. Ну, приємно. Ну, до речі, було і не тільки критичні питання, але, наприклад, Звездочка пише, а я з вами, несмотря на всі ці скандали, люди злые в большинстве своем, им очень сложно противостоять. Меня лично это гоняет депрессию, но вы молодец, держитесь, вы лучше всех, это вред, этих вредных злюк. Люди мають різні думки, мені дуже приємно, що різні були сторони. Але я кажу, що те, що це сталося, я завдячую тим людям, які так, напевно, негативно до цього відізвалися, тому що я почав, кажу, ширше на все дивитися, набагато ширше і свідоміше. То я не тільки там в творчості літаю, як це було завжди. Але тепер я і думаю про те, що відбувається в моїй країні, які настрої і що саме необхідно людям на сьогоднішній момент. Ну от ще вопрос такий. Вас упрекають за виступлення в Росії, несмотря на те, що там огромна українська діаспора. Скажіть, будь ласка, в яких странах, де також живе много етнічних українців, ви виступали или, возможно, плануєте в ближайшее время концерти? І взагалі українська публіка за рубежом, вона менее політизирована, чем в Україні? Ну, з приводу гастролей, то на сьогоднішній момент, де ми там маємо зараз їхати? В Туреччину? А, Болгарія? Болгарія, Туреччина. Чи говорять українці за кордоном про політику? Чи багато цих розмов? Як правило, не говорять. То не приходять слухати. Але ви розумієте, за кордоном бути це не означає бути тут. Не означає це все відчувати так, як відчувають люди тут. Там трошки інше взагалі бачення до всього. Тому, в принципі, там таких розмов ніколи не існувало. А концерти в Україні? Бо люди запитують, чи буде якийсь тур, чи буде все ж таки концерти в Україні? Коли я на це сподіваюся. І все для цього буду робити, аби це відбулося, і аби мої шанувальники не залишилися без мене, а я без них. Так, про політику.